Я провів зустріч з міністром і з головою управління НАК «Нафтогаз України» і з особою, яка виграла конкурс на керівництво компанії «Укрнафт». Пан Ролінс погодився на те, щоб в контракті була чітка норма про те, що голова правління компанії «Укрнафта» бере на себе відповідні зобов'язання щодо ефективного управління компанією і виплати дивідендів, які належать державі. В тому числі це і стосується погашення податкової заборгованості, які має ця компанія. Тому сьогодні Кабінет міністрів погоджується і схвалює пропозицію міністерства щодо підписання контракту з новим керівником компанії «Укрнафта». І я прошу, щоб наглядова рада невідкладно зібралася, як це передбачено статутом, підписала контракт, щоб новий керівник негайно приступив до виконання своїх обов'язків і починав наводити порядок в цій компанії, де держава володіє 51%, приватні інвестори володіють 49%.